Оксана, працівниця харчоблоку загальноосвітньої школи номер 9, накриває столи для юних спортсменів, відпочивальників оздоровчого табору на базі дитячо-юнацької спортивної школи. За кілька хвилин у дітей – обід. Кухарі мають все встигнути, при цьому в обов'язковому порядку дотриматися усіх карантинних вимог. Всі наші люди пройшли медогляд. Це по-перше. Вони забезпечені санітарним одягом в належній кількості, миючими, дезінфікуючими засобами, як індивідуальними для обробки рук, так і для обробки поверхонь і приміщень. Чітко дотримані карантинні вимоги і у розсадці дітей. По четверо за одним столом та не більше чотирьох загонів у їдальні. Посуд доблизько вимитий. Подача страв також відповідно до усіх норм. Оздоровча кампанія 2021 відпочинковими послугами охоплює понад 500 прилуцьких школярів. Для дітей організовано змістовний відпочинок, розваги, конкурси і, що найголовніше, раціональне харчування. Під час відпочинкової кампанії послуги саме із харчування надає комунальне підприємство «Комбінат шкільного харчування «Шкільний», який є переможцем тендеру і, відповідно, забезпечує у відпочинковий період саме організацію харчування у таборах із денним перебуванням. До цьогорічної оздоровчої кампанії працівники комбінату шкільного харчування «Шкільний» готувалися увесь навчальний рік. Вивчали гастрономічні вподобання школярів, аби меню у таборах з денним перебуванням було для дітей у радість. Врахували всі побажання і не прогадали. Користується популярністю відбивна із курячого філе, користується популярністю чахохбілі. У нас є биточки столичні, до складу яких входять яйце, цибуля рідчаста, сухарики. Зовсім інший смак. Діти із задоволенням їдять. Крім того, головне у оздоровчий період – максимально наситити організм дитини необхідними вітамінами, корисними жирами, вуглеводами. Полезні вещества, білки, жири, вуглеводи і калорійність раціону фактично. Корисні речовини, білки, жири, вуглеводи, калорійність раціону фактично відповідає нормам. Все це враховується при складанні меню, яке узгоджене з відповідними організаціями – управлінням освіти і Держпродспоживслужбою. За якістю усіх без винятку страв слідкує технологічна служба комбінату шкільного харчування «Шкільний», медичні працівники оздоровчих таборів. Скарг на якість немає, відгуки дуже гарні. Від директора табору, перевіряючих, відгуки позитивні. Скарг немає. На контролі міської влади кошти на оздоровлення виділені з бюджету міста і виконання тендерних умов і смакові якості сніданків, обідів, полуденків у оздоровчих таборах. Завдання міської влади на сьогодні – це здійснювати, звичайно ж, контроль за тим, щоб усі ті вимоги, які передбачені тендерною документацією, обов'язково були виконані, але не тільки, скажімо так, із точки зору раціонального харчування, не тільки із точки зору збалансованого харчування, а, звичайно, щоб це було смачно, звичайно, щоб дітям хотілося посмакувати цими стравами, щоб вони були естетично подані, ну і, звичайно ж, формували у дітей культуру здорового харчування в тому числі. Ми сьогодні відповідальні перед громадою за те, щоб дітки пільгових категорій, які проходять в більшості, скажімо так, процедуру оздоровлення і отримання відпочинкових послуг, знову ж таки, на ті кошти, які виділені із міського бюджету, були дійсно належним чином прохарчовані. Власне, і сервіровка столу, і подача страв, і різноманітність меню, а головне – смакові якості, витримані на всі 100%. Вердикт найсуровіших суддів, юних відпочивальників оздоровчих таборів, говорить сам за себе. Мені найсмачніше борщ. Ще мені подобається тут обідна і картошка. Після обіду я залишаю чисті тарілки. Якщо сказати чесно, то да, все смачне. Дуже приємно чути відгуки дітей, відгуки батьків про те, що дітки приходять задоволені харчуванням і всіми тими послугами з харчування, які вони отримують. І користуючись нагодою, звичайно ж, не можу від імені нашої територіальної громади не висловити слова вдячності працівникам комбінату шкільного харчування «Шкільний», всім поварам, всім технологам, безпосередньо і самому директорові за те, що вони із такою любов'ю, відповідальністю і професіоналістю ставляться до того, аби наші дітки отримали якраз якнайкраще збалансоване раціональне харчування. Під час цьогорічної літньої оздоровчої кампанії діти харчуються у трьох навчальних закладах – загальноосвітніх школах 9, 14 та гімназії номер 5.